обітниця допомоги і захисту Божого всім, хто возлюбив Його. Псалом 90. Хто живе під покровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього пробуває, говорить Господові, пристановище моє і захист мій, Бог мій, на якого я уповаю. Він визволить тебе із стени та ловця, від згубної моровиці, пір'ям своїм укриєн тебе, і під крилами його ти буденну безпеці. Щит і огорожа, істина його, не боятимешся жаху ночі. Стріли, що вдень пролітає, моровиці, що в темряві ходить, зарази, що нищить опівдні.